йти на невигідні поступки під час переговорів нормандської четвірки. Таке побажання висловив президент Литви Гітанас Науседа під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Очільник української держави з офіційним візитом у Вільнюсі вперше. Президенти також обговорили допомогу, яку може надати Литва в реабілітації українських поранених і відбудові Донбасу. Ми сподіваємося, що скоро, зовсім скоро пройде зустріч нормандської четвірки. І ми бажаємо всілякого успіху під час переговорів нашим партнерам. Ми бажаємо, щоб ви не робили ті поступки, які можуть принести вам шкоди. І ми сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми переговорами. Ми сподіваємося, що вони допоможуть вам полегшити ті кроки, які зменшать напругу в вашому регіоні і дозволять вам, Україні, говорити на рівних з вашими опонентами. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх наших політичних в'язнів.